висит. Надо за ним, он что-то же рассказывает. Це призначено, можливо, навіть це було як патологоанатомічне якесь відсік чи відділення таке ось. Наскільки тут можна ходити? І що, я не знаю, ну, аварійно трошки. Тут є підйомник, правильно, на відділення. А то і на другі сходинки. Ну там зачинені. Це ми підняли. Це воно стерилізаційне. Ви прям піднімаємося по центру автоплавної, ну, саме приміщення, так? Саме приміщення. А то замуроване. То замуроване? Я не знаю, що це. То теж якийсь. Видно, що щось. Це куди? Це піднімаємося і там є башта на другий поверх. Ух ти. Що, а туди можна вийти? Ну, звичайно. Стеля прямо на мені. Я думаю, це цікаво. Нема. Кислапті. Це нагрузки бувало, виходить. Для чого ці лапті? Ці лапті? А це... Це від шини гідриці. Від шини крани роботується, бо це до травматологічних цілей на витяження. Тобто ставляться дві доски, ножка прив'язується і йде витяження, скелетне витяження. І що вони тут роблять? Скільки їм років, я вже можу тільки констатувати факти. Причини я вам порозповідати не буду. А що це таке? А, не важно, це не... Тут треба нагинатися, щоб пройти? Так, так, так. Треба бути дуже дорожньою. Кімнати всі суміжні, як бачите, наче так, що... Ну, такі вулочки темні, я б чого вони їх будували, так буде. Які вулочки? Може, просто використовували як опори, більше нас... Ну, я думаю так, стіни дуже товсті і зроблені настільки якісно, що сусідні будівлі можуть поздрити відлості стіни. І собака спала. Хто скипятив? Електрокипятильник. Ну, бачите, досить непогане місце, щоб можна було раніше зайти і сховатися, то тут, да. Те, що цікаво є, це те, що це бачите на цих фундаментах. Ми можемо коридори пішли. Водові, щоб не замерзали. Ширші, можливо. І тут ось також опалення обходить отакою кругом. Да, отакого не йде. Не зрозуміло, чому тут взагалі ось є такий а-ля коридорчик. Це папа. Це треба буде вирішити не сьогодні, так, це вирішити. От. І воно повертає так, туди, направо, коридори такий. І тут і повинні.
Знаєш, такий слуховий канал, чи ж як його назвати? Не знаю. Ну, щоб добратися, ремонтувати. Можливо. На що не втратимо. Так, так. А що це? Фу, бочки. Там, де ми стояли на звал біля входу в хірургічний корпус, ось якраз і цей подлаван являється місце фойє. Це під центральним входом, так? Під центральним входом. Тут знаходився котел. Вже його тут немає? Тут він знаходився. От таке приміщення теж тут є. Звідси покотилася і вода в батареї, і в опалення, і тепла гаряча вода була тут постійно. На той момент, це ми якраз тут зараз ходимо, да? Угу. Тут були кухня, були різноманітні допоміжні ці всі інфраструктурні кабінети, душева тут була, тут були, ну, іменно в цьому кабінеті, підвалі. Угу. Був гардероб, де люди приходили сюди, роздягалися, складали свої речі всі, їм давали лікарняне, і вони в цьому пацієнти перебували. Так, це ми зараз під центральним входом. Так, стільки дерев'яні сходи. Трохи ненадійні, але нічого. Тут купа всяких кімнаток. Щось дзюрчить. Ви ти йохані. Невеличкий технічний отвір на каналізації. Thank you.
була Стейчан, бойлер старовинний для обігріву лікарні. Знаходиться під центральним входом. Тут щось типу схоже на душеві. Може бути тунель, але не похоже на нього. Хто? На тунель. А тут тунель? Тут щось це. Бачите, опалення переробляли просто наші люди таке все. До речі, ось те, про що я казав, так? Що раніше тут була душева. Тут люди мілися, тут варіло. А чий це тут хрест? Я взагалі не можу пам'ятати, що я тут пам'ятаю. Єдине його логіка в нашому зараз металолом. Не металолом, а кусок труби. А, може. Тут дуже душевий є. Якими вони були тоді, я не знаю, бачите, все-таки це було продумано. Моя мати казала, що вони ще малі ходили сюди, у... ніби як в баню. Наша бабуся теж вмилася тих душових, вона сказала. Або ще гарні. Здається, зараз тут десь вискочить привид. Кусить за спину. Так. В всякому разі я чудово протирадію спільного прийняття, як до нього відкриті вікна, так? Ну, бункер. Йшли привиди. Так, тут уже хтось розкопував, да? Я не знаю, чи розкопували тут. Ми, каже, намагаємося, але хто в нас тут? Якщо ми побачили, що тут можуть бути якісь там чужі люди, так? Да? Було таке. Були вичені люди, що хтось виходив з цю вагу. Хтось виходив з цю вагу. Два чоловіки з торбою. Явно, що там тут не було за плечима, бо якийсь довгий час зброї чи якийсь інструмент продовжує власне. А куди ця кришка? Знаєш? Я думаю, йде на вихід, вона вже замурована, думаю, що не працює. Там підлога, так все. Явно ляда якась нагору. Була у нас така одна дзвонять, якраз я орієнтую, ну, пацієнти лежать в реанімації. От. І тут дзвонять до мене дівчата 23.00. Олександрович, пацієнт устав і відкрутив, де був кран оце, і відкрутив просто трубу ось, з краном все, ну, дюралі оці крани, вони просто розпалися в нього в руках. Ну, такий пацієнт був трошки не в собі, не буду розказувати, ну, психічний, трошки звідхилений. І оця вся вода, що кран вирвав, закритий ніяк, а де закрити кран, що робити? І виходить, що дівчата відрами ловлять цю воду і виливають її в унітаз або в умивальні, куди встигають. Треба закривати воду. І я біжу сюди, шукаю, де закрити воду. Забігаю сюди,
почали інтенсивно лити воду і шукаю, де ці крани. Ну це було весело, да? 23 часа ночі. З фонариком свічу, і знаєте, ніколи не думав, що може бути якесь таке ось. Хоча хоч би раз побачити. Хтось бачив з вас, ні? Що саме? А, привода? Ну, привода і ось. Сущность человека лучше всего, благороднее, совершеннее всего выражается через его деяния, через его труд и творчество. Фадей. Так, це, мабуть, від бойлера якась тепла вода сюди поступала, чи що? Не зрозуміло призначення. Чоловік должен любить людей, если он людей будет любить, то ему будет жить лучше, веселее будет жизнь. Калинин. Знаєш, саме цікаво, цінніше. Це для виходу. Витяжки, ну їх достатньо багато. Бо повітря, щоб сюди заходили. Кудись не ж повинні виходити. Мабуть, щоб влога піднімалася. Присяга врача Советского Союза. Получая высокое звание врача и приступая к врачебной деятельности, я торжественно клянусь все знания и силы посвятить охране и улучшению здоровья человека, лечению и предупреждению заболеваний, добросовестно трудиться там, где это требует интересы общества, быть всегда готовым оказать медицинскую помощь, внимательно и заботливо относиться к больному, хранить врачебную тайну. Постоянно совершенствовать свои медицинские познания и врачебное мастерство, способствовать своим трудом развитию медицинской науки и практики. Обращаться, если этого требуют интересы больного, за советом к товарищам по профессии, самому никогда не отказывать им в совете и помощи. Беречь и развивать благородные традиции отечественной медицины во всех своих действиях. Руководствоваться принципами коммунистической морали, всегда помнить о высоком призвании советского врача, об ответственности перед народом и советским государством. Верность этой присяге клянусь пронести через всю жизнь свою. Так. Рятуйте! Нет, судя по навесам, здесь был шкаф какой-то. Фантазия. Деревянные сходы лекарни Броницкого.
сходом більше 100 років. Ну, це буде нові. Ще й хрустять. А по них давно ніхто не ходив, мабуть. Двері спеціально зроблені для привидів. Тут немає ні ручок, ні ланків. На горищі, так? Всі дивимося під ноги. Давня черепиця. Чекла. Де? Черепиця, яка, з якої первісно був покритий дах. Да? Ну, це тут весь пол, вся підлога в цих залишках черепиці. Так, елерони. Ага, ось ці двері для привидів, які без ручки. Хто забув шапку в 1986-му? Тут... Заліплено дірки від отопання. Вішак для одягу. Ось всі комунікації, вони знизу. Постійно проведені, що знаходиться до повітря. Ось воно 100 літ. Посуваємося вздовж корпусу. Глиною обліплені труби. Ай! Це ми де? Це ми над центральним входом?
Так, я тут перемісти. Дах підтримується такими трапециями, які називаються трапеції. Так, нічого не видно, так? Кепсько видно. А це теж типу до цього? Да. Це все пічніці штука? Це пічніці, так. Ну вони не використовуються ж, так? Ну зараз, на даний момент. Воно перекрито, закрито всі. А що тут Альона плюс Вітя тут був? Альона сапоги забув, шапку, картузан. Тут написано 1994 рік. Де? Ну. Тут живуть хижаки. Тут видно, очевидно, там десь протікає. Тут живуть пташки. Гніздо нам остане. Та ну, слишком толсте. Хоча, ну, це гніздо. Та, тут вся стеля встелена черепицею. А як по-українськи черепиця? Черепиця. Ось солітня. Столітні черепушки. Какашки. Такого кольору черепиця. Немає жодних маркерів. Чия вона? Так. Все. Ч
чіпляється. Тут би якусь черепицю віддати в музей. Ну ж, все в музей. Так. Так, тут зразу видно 23-й, мабуть, рік. Коли перекривали дах. Ух ты! А тут ще один котелик із тих. Ми побували в підвалі і на даху лікарні Браницьких, Ставишинської лікарні Браницьких. Що б хотілося сказати? Їй вже 100 років і потрібно якось її підтримати в її старечому віці. Все-таки пам'ятка архітектури, а як її підтримати?